Мати загиблого воїна Івана Грисюка Людмила несе квіти до його портрета. Каже, шукає прапор 25-го окремого штурмового батальйону, де служив її син. Він в мене був командиром розвідзвода і виконував обов'язки командира розвідки, ну, тимчасово на той час. Ну, під час контрнаступу, як тільки це все починалося, і загинув 19 червня 23-го року на Запорізькому напрямку. Шукає прапори тих підрозділів, які захищали Донеччину, каже переселенка з Турецька Бахмутського району Тетяна Гусєва. Бо там побачила прапор, я думаю, мабуть, грузинський легіон, то що в Родяки, та Бахмутський напрямок. Прапори, каже, викликають у неї різні емоції. Перш за все смуток, то, що хлопців скільки загинуло, ну і в той же час гордість, що стоять. Та я знаю, що 128-ма, 53-та була, 10-та. Ще якісь багато дуже. Вони ж там ротації були, і з 14-го року їх дуже багато. Щодня міста Хмельницького відбулася виставка прапорів військових частин України. Їх колекцію зберігають у музеї історії міста, розповіла його наукова співробітниця Оксана Сопко. Ці прапори, на них подяки, на них ми можемо бачити позивні наших військових. І це як пам'ятка нам, тут представлені прапори 44 військових частин. Вони передані військовими частинами нашій громаді. Громада збирала кошти, надавала усіляку допомогу на дрони, на реби. Передавав від імені міської громади допомогу, якої потребують військові частини. І це відбувалося від початку війни, тобто від 2014 року. Ця виставка, каже Оксана Сопко, є символом єдності фронту і тилу. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.